Для мене сумно про те, що ми два роки воюємо ідеологічно і фізично з країною-агресором. Незважаючи на це, до сих пір ми чітко не зрозуміли про те, що ідеологічна війна важливіша, мабуть, чим те, що відбувається зараз на лінії зіткнення. І ви знаєте, коли по каналам ходять такі депутати, як Каплін, наприклад, і починає розповідати про те, як його хвилює і його партію добрих людей, чи незрозуміло яких, як його хвилює майбутня держава Україна, як його хвилює взагалі український народ, побачивши переписку про те, що це успішні проекти Російської Федерації, для мене сумно і боляче на це дивитися. Тому від Народного фронту, народним балалаєчникам, каналу «Інтер» ми даруємо інструмент, на якому вони повинні працювати. Я хочу звернутися до своїх колег. Друзі, від нашого об'єднання, від нашого розуміння подальшого розвитку країни, не розшатування, а якраз розуміння майбутнього держави, залежить майбутнє наших дітей, наших внуків. Я не знаю, можливо, тут у когось діти і внуки будуть жити в іншій країні, за кордоном, мої – ні. Мені йти нема куди.